Володимир Зеленський. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, як можна жартувати як Володимир і також на протязі 15 років. Я не буду зараз прочислювати біографію Володимира Зеленського, але 15 років, погодьтесь, це великий термін. Зараз я виділив три головних, на мою особисту думку, три головних причини, чому Володимир такий популярний. Перше, це голос. Класний, низький, чоловічий голос. Слухаємо. Жена попросила купити сир Радомер, знаєте? От, видите, а я плохо знаю. Приємний низький голос. Ви бачите, що голос залишається майже однаковий, але він вкладає емоцію, він вкладає себе. Чому нам приємно чути такий низький голос? Тому що наше вухо, воно любить сприймати саме низький, спокійний голос. А коли воно чує високий голос, починає різати нам вуха, і нам неприємно це чути. Другий момент, чому він популярний? В тому плані, що він завжди обирає жарти, про що жартувати з загальних тем. Тобто він жартує про політику, про сім'ю, про наше просте буденне життя. Він вміє жартувати про прості речі, які з нами відбуваються в буденному житті. Зараз перегляньте відео. Він просто йшов по вулиці і просто зайшов взяти собі кави. Було у мене недавно 5 хвилин свободного часу. Я заїхав в кофейню. Говорю, можна мені, будь ласка, кофе? Мені кажуть, окей, який кофе ви хочете? Латте, макачино, капучино, глясе, айріш фредо або латте макіато? Коли ви обираєте тему жартів, тему своєї розмови, ви також повинні чітко розуміти, з ким ви спілкуєтеся. Володимира Зеленського – це чиста позиція для його цільової аудиторії. Тобто він знає свою цільову аудиторію і він постійно жартує тільки для них. Третій фактор популярності Володимира Зеленського – це те, як він грає образами. Наступному відео ви побачите його монолог. І в цьому монолозі буде дві ролі. Подождіть, подождіть. Дайте мені просто чорний кофе. Окей, яке ім'я? Еспресо, допіо, тріпло, рістрето, лунго. Дайте мені еспресо з молоком, зі сливками, зі згущенкою. Ви переглянули це відео, і ви чітко розуміли, що говорить зараз одна людина, але ви чітко розуміли, які слова говорить він, які слова говорить бариста, які слова він озвучує, щоб описувати цю ситуацію. Тобто він грає дві ролі, і ще й своєю, як розповідає цю історію. Голос, міміка, жести. Він повністю перевтілюється в образи, причому дуже швидко, просто моментально. Тут він був одним, тут він вже інший. Багатьом людям, щоб зіграти цей образ, потрібно взагалі декілька секунд тільки в нього входити. В Зеленського дуже великий досвід. І тому між ролями, в своїх монологах, він просто моментально перескакує з образа в образ. Давайте зараз узагальним. Три самих яскравіших факти, чому Володимир Зеленський популярний. Перше – це його голос. Друге – це тема жартів, яку він підбирає під свою цільову аудиторію. Третій момент – він говорить образами. Він розказує сухий текст, він показує персонажів зі своїх історій. Вміти цікаво жартувати – це круто. А також при першому враженні, при першому знайомстві, коли ви знайомитесь з людиною, дуже важливо, саме перше враження. Якщо ви хочете про це дізнатися детальніше, можете поглянути відео, ссылка буде в описі або ось тут зверху. Відео «4 емоції для неперевершеного першого враження». Клікайте на ссылку, переходьте, залишайте свій емейл і на емейл ви отримаєте відео «4 емоції для неперевершеного першого враження під час знайомства». Також, друзі, для мене важливий зворотній зв'язок від вас. Якщо вам цікаві відео розбору харизми різних особистостей, кого саме розібрати на наступний раз, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Нажимайте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. І, друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей!